ситуація на валютному ринку, і з чим пов'язані, ну, мабуть, неправильно назвати коливаннями, так, а доволі стрімке зниження курсу гривні по відношенню до долара і євро. Зміна обмінного курсу все одно була обумовлена. І от момент, який мав би це спровокувати, так як це було раніше, там, 99-й, 14-15 рік, він все одно мав відбутися. Звичайно, військові дії це навіть не світова фінансова криза, і це навіть не ковід. Це така ситуація, яка негативно впливає однозначно на економіку і так само сприймає, провокує, продукує негативне ставлення людей до очікування, боязкість. І відповідно в цій ситуації більшість людей починає переводити якусь готівки в гривневій формі, знов-таки валюту, збільшується попит. І в цій ситуації це було якби вже обумовлено, це відбулося. Інше питання, що коли почалися військові дії, цей курс міг знизитися дуже різко і не дуже набагато більше. От тоді, я вважаю, що дуже серйозно і дуже успішно спрацювала наша фінансова система. Це не можна говорити тільки Нацбанк, це і Міністерство фінансів, взагалі от урядова система, державна система України взагалі, що обвалу гривні різко от після початку військових дій, там впродовж тижня-двох, не відбулося. Ми маємо постійне ненадходження до бюджету. Якщо ми десь там на початку року планувалося, що це десь до третини, то зараз це має там майже 50%. На зменшення надходів до бюджету ми компенсуємо яким шляхом? Зовнішніми дотаціями, які нам просто допомагають, да, якби, або пільговими кредитами, або грантами, і додруковують якби, в цій ситуації просто наше Міністерство фінансів і Нацбанк додруковують гривні, щоб залатати цей бюджет. Відповідно, вброс додаткової грошової маси, він породжується в подальшому цей інфляційний процес. Чому взагалі і наскільки це важливо відношення гривні до долара? Чи впливає безпосередньо на курс наявність обігової гривні і долара, їхні обсяги? Звичайно, воно впливає на курс готівкової валюти. І відповідно, готівковий цей курс тут же впливає на курс всіх потім безготівкових операцій. Наша проблема є в тому, що і в довоєнний час, і до, скажімо, цієї активної фази, і до початку взагалі війни, до 14-го, до 5-го, у нас все одно була криза в економіці, і у нас з гривнею була проблема. Бо, скажімо, от, по-перше, на урядовому рівні ці інфляційні процеси просто використовувалися для штучних показників зростання економіки. Військовий час, коли якби взагалі бізнес схильний до того, що просто от закритися і там деякий час або виїхати за кордон, і таке своє середній такий бізнес, а може йде такий і частина дрібного бізнесу малого, на заощадження пережити цей час, щоб подивитися, як воно станеться, це дуже критично для держави. Активізація цих негативних процесів плюс зростання видатків. Ми говоримо про те, що зрозуміло, йдуть військові дії. У нас, по-перше, мобілізована дуже велика кількість людей, яким потрібно поплатити військове утримання. І це не обговорюється, це необхідність. Нам потрібно військово забезпечити техніку, там витратні матеріали на це теж. Але в той же час є необґрунтоване зростання. Зростання тих же податків на утримання адмінапарату. Це неправильно просто в цій ситуації. Коли ми маємо, у нас недофінансування бюджету порядка 5 мільярдів доларів щомісячно. Ми маємо цих додаток. Тобто в цій ситуації ми розраховуємо на зовнішнє. Тобто подивимося за рік, це дає нам 50-60 мільярдів мінусу. Ми розраховуємо в максимальному, скажімо, там позитивному баченні десь на 20-25 мільярдів зовнішньої допомоги. Відповідно, половина цієї суми буде забезпечена чим непідготовленою якби грошовою масою. І це критично для нашої економіки. Як впливає зниження реального курсу гривні по відношенню до основних валют? Долара-євро на життя пересічного українця-миколаївця.
У нас є імпортна продукція. Вся імпортна продукція буде купуватися за гривню, за долар. Вона прийде сюди вже на 20%, 25% дорожчою. Є проблема в тому, що продукція українського виробництва, навіть продукти харчування, якщо б вони залишились в гривневому еквіваленті, мали ту саму ціну, вони б отримали перевагу конкурентну цінову, і це б сприймало, стимулювало зростання вітчизняного виробництва, навіть в умовах військових дій. В Україні в тому, що наша економіка, вона не досконала з ринкової точки зору, так не працює. В Україні при збільшенні вартості імпортної продукції тут же збільшується автоматично вартість вітчизняної продукції. Тому пересічний українець, незалежно де він живе, в будь-якому регіоні, він тут же починає купувати всю продукцію на ці 20-25% дорожче. Плюс бізнес закладає іще, коли в нього немає впевненості в тому, що от усе остаточно, от на цьому курсі гривня зупиниться, він іще закладає 5-10%. Тобто тому в цій ситуації це спричинає подальшу вже знов таки інфляційний процес, слабка конкуренція. І в нас схильність до того, що тобто продавець, коли один підвищить ціну, всі інші тут же починають підвищувати ціну. Ми до цього, у нас до цього продавці звикли, дрібні продавці, от маса, в своїй масі, вони не певні в нашій грошовій одиниці. Тут проблема в тому, що грошова одиниця у нас традиційно не є засобом зберігання грошей. І відповідно весь малий і середній бізнес, він не вкладає, не зберігає гроші якби ні в готівки в гривні, ні в банківській системі в гривні. І відповідно у нас якби вона використовується тільки як розмінна монета для бізнесу. Але всі ми споживачі отримуємо зарплату в цій гривневій формі, і відповідне кожне зростання, кожен елемент, кожен віток у цього зростання робить нас набагато біднішими. Відповідно, зменшується купівельна спроможність, зменшується обсяг можливості закупівлі цієї продукції, і це знов-таки негативно впливає на економіку, на перспективи її розвитку. Щоб стабілізувати, треба, по-перше, щоб населення зрозуміло, щоб не було панічних настроїв, бо всі ми провокуємо це, починаючи скуповувати валюту, починаючи, якби продавці починаючи підвищувати ціни. Друге питання – все-таки стабілізація економічного розвитку. Але це дуже складно зробити під час військових дій. Тому в цій ситуації, перше, я вважаю, що є можливості тільки, перше, з об'єктивного, реального, простого наповнення бюджету. Має запропонуватися наша фіскальна служба, більш ефективна. Мало того, я думаю, що шляхом для цього може бути введення, наприклад, фінансових інспекторів на рівні місцевих громад, бо у нас все-таки дуже велика кількість невеликого бізнесу знаходиться в тіньовому секторі. І компенсація збільшення оцих надходжень, які не будуть негативно впливати на економіку, але будуть поступово розвиватися, це стабілізує певну частину. Всі ці внесочки будуть маленькими, вони будуть локальними, але вони будуть давати тенденцію. Друге питання. Не залатувати поточні зараз потреби бюджету друком гривні, а все-таки виходити з того, яка у нас є можливість фінансування, і фінансувати стільки, тільки обмежувати бюджетні витрати зараз. Бо отримувати ту соціальні видатки, які ми мали в довоєнний період, чи, скажімо, до цієї безпосередньо російської агресії, я думаю, що це є неможливим і зрозумілим є там скорочення на 15-20-30%. Я думаю, населення це абсолютно зрозуміє нормально в умовах військових дій, бо пріоритетом є перемога. Нацбанк заборонив обмінникам демонструвати табло, вивіски із курсами валют. Начебто для того, щоб паніку не розганяти, я не знаю. Мені це одразу нагадало відповідне рішення в Росії пару років тому. Який в цьому сенс? Я думаю, що це якраз прояв такого непрофесіоналізму і певні. Все-таки наша демократія тільки розвивається, в тому числі і в економічних середовищі, в тому числі і в середовищі державного. І от намагання стояти ровно, курс упасть, щоб і думати, що так воно. В Росії це їм більш притаманно, але у нас теж ці прояви є. Тому це прояв був просто з боку Нацбанка такого елементарного непрофесіоналізму, бо все одно це прогалина
урядова, скажімо так, це не тільки Нацбанк, це і Міністерство фінансів, і уряд взагалі, якби державний апарат. А на якому рівні варто було б стабілізувати гривню? Тобто я, наприклад, не вірю, що може назад сильно повернутися. Але якщо ми все-таки привернемо увагу до стабільності цін раз, і друге питання, зменшимо видатки, щоб менше ми почали викуповувати оцих наших військових облігацій Нацбанки, друкуючи просто готівку, якби це приведе до стабілізації певно. Там треба достукатись до кожного продавця, щоб він був свідомим і просто так не підвищував ціну. Нам потрібно достукатись до кожного громадянина, щоб він, не вірячи зараз в те, що в стабільність гривні, але не свої невеличкі вкладення не переводив в валюту, правильно, не збільшував попит валюти на внутрішньому ринку готівкової. І нам потрібно достукатись до наших фінансових спекулянтів, щоб вони не заробляли мільйони своїх зараз, не намагалися під час військових дій в Україні. І це, я думаю, якби непроста ситуація в цій. Чи відомо, скільки на даний момент вже Україна отримала допомоги чи підтримки? І що це саме за допомога? Що з цих грошей доведеться повертати, за яких умов, наскільки це нам вигідно, чи ми із цим зараз не рахуємося? Я думаю, що головна ціль – це зберегти незалежність, зберегти країну. В цій ситуації у нас є витрати безпосередньо, нам необхідно військове забезпечення, і нам треба забезпечення якби економічної стабільності безпосередньо на території тої країни, яка не безпосередньо не бере участь в бойових діях. І оскільки якби бюджетна частина у нас з об'єктивних причин бюджетне надходження зменшується, то видаткову частину ми маємо доповнювати якимось якби дотаціями. Відповідно, ми їх бачимо, частина їх – це фінансова допомога, яку надають нам західні партнери. Орієнтовно до кінця року, наскільки я розумію, ми плануємо отримати близько 20 мільярдів, трошки більше, 20-25 мільярдів доларів такої фінансової допомоги. Але ця допомога – це не є подарунками, тобто там тільки частина з них є, якби грантовий, має форму грантів, коли країни виділяють гранти нам до допомоги. Все інше є якби кредити, але вони є пільгові, вони є з невисокими якби світовими такими ставками. Але в цій ситуації не приходиться вибирати, і якби це є позитивним, те, що ми цю допомогу отримуємо. Інша проблема в тому, що вона надходить. Я не скажу, що невчасно, бо якби це є допомога, і це не може бути, ми не можемо пред'являти своїм партнерам якби претензії в тому, що ось у нас тут немає доходної частини, да, а ви нам невчасно допомагаєте. Якби тому зараз, наскільки я розумію, ми отримали від міжнародних організацій більше 4 мільярдів доларів. Ми отримали 1,4 мільярда від МВФ. Європейський інвестиційний банк – 720 мільйонів, Європейський Союз – більше мільярда, і десь 800 мільйонів дав Світовий банк. Тобто все інше десь розраховуємо отримати трошки якби далі, до кінця якби року. Оці перераховані вами кошти – це кредити? Чи... Так, це більша частина – це є кредитні кошти. Стосовно грантової допомоги, ми їх отримали 3,6 мільярда доларів. Це від країн, найбільша частина. Крім тих чотирьох, ще три. Це Сполучені Штати Америки, це Німеччина, це Євросоюз, Велика Британія, Данія, Норвегія, Австрія, Литва, Латвія, Ісландія. Грантова оця допомога, на що вона безпосередньо, яким чином вона отримана? Ці гранти, те, що ми зараз перерахували, ці гранти, які мають цілеспрямовану стабілізацію економічної ситуації в Україні. Тобто, тому якби вони заходять централізовано, і вони просто попадають на державний бюджет. Повертаються вони в регіони, в тому числі на Миколаївщину, шляхом того, що державний бюджет фінансує наші державні програми, освіту, охорону здоров'я, зарплату державних службовців. І от в цих грошах є частина цієї грантової допомоги, і в тому числі і кредитної. Чи відомо, наскільки пропорційно розподіляється ця допомога? Чи знаємо ми, що, наприклад,
на Миколаївщину, як регіон, в якому ведуться активні бойові дії, грошей більше йде. Чи є такі дані? Ну, фактично, коли йде від латання бюджету, то залатується та частина, якої не вистачає. Да? Тобто, і воно йде на ті соціальні програми, які були передбачені до цього. Да? Тобто, це, знов таки, ми кажемо, зарплата, це якби утримання соціальних програм. Тобто, з кожного гранта чи з кожної, якби, я думаю, з кожної країни, те, що ми отримуємо якісь кредитні ресурси, частина перепадає на кожен регіон, в тому числі на Миколаївщину. Так от чітко відслідкувати не треба. Ми говоримо про інші питання. Є договори, там, наприклад, міжнародної співпраці, коли якась держава, як у нас, ну, наприклад, відомо, що укладена, що Миколаївщина там може співпрацювати з Данією про стосовно відновлення. І тоді можуть бути якісь проекти, коли безпосередньо або датський уряд, або компанії їхні фінансують якісь тут проекти, або безпосередньо вони беруть на себе, коли їх компанії беруть на себе виконання якихось там робот або по розвитку, або по відновленню. Це якби перше питання. А друге питання, це воно полягає в тому, що коли не забезпечення це фінансування, якщо б у нас виникли проблеми з заробітними платами, з комунальними платежами, все, то це теж побачить кожен регіон, і в тому числі і Миколаївщина. Проблема Миколаївщини зараз в тому, що близько знаходячись до безпосередньо зони військових дій, а частина їх просто ведеться на території нашої області, ще, у нас ще, ну, складна ситуація з бізнесом, і ми спостерігаємо спад якби економічних процесів, відповідно, наші бюджети недоотримують надходження бюджетних коштів. В цій ситуації ми повинні чітко якби усвідомити, що перше, позитивним є 100% позитивним є те, що якби, ну, територія Миколаївщини звільнена і у нас на кордоні містом не ведуться бої. Це перше. Друге питання. Коли у нас складна була просто логістика і бізнесу, коли не могли поставляти продукти, не тільки харчування, а взагалі ту продукцію, яка взагалі продається, і нормальні економічні процеси відбуватися, це теж впливало і на курс валют, і на надходження бюджетів. Ці процеси зараз вирішені, і вони вирішені на державному рівні, бо це питання якби безпеки, це не може вирішити будь-яка окремо взята компанія для себе. Тому ці якби процеси економічної активізації, вони відбуваються, в тому числі на Миколаївщині. І подальші перспективи є, ну, вони пов'язані якби з безпосереднім успіхом військових дій. Тому чим далі будуть відсуватися від Миколаєва безпосередні військові дії, загроза якби бізнесу, тим більше ми можемо спостерігати активізацію цих процесів, в тому числі якби і активізацію якихось наших іноземних партнерів для нашої допомоги.